Альтернативний театр для занурення у глибину почуттів дає можливість людині подивитися на його життя трохи збоку. І сьогодні будемо говорити саме про те, як же відображається театр на нас і на наші події. У нашій студії Олександр Мефісто, актор та директор театру, театр «Глумарт». І я так сподіваюся, що ви зможете розповісти сьогодні, наскільки ж театр може глибоко проникати в почуття людини, і що саме ви хотіли би цим театром, дійством, самим спектаклями показати, такого важливого в сьогоднішній день. Бо ми багато маємо емоцій. Аби ж ці емоції та були такими, які допомагають нам. Ну, давайте тоді розіб'ємо ваше питання на декілька підпунктів. По-перше, чому зараз, чому театр? Ми в нашому театрі започаткували таку, можна сказати, традицію. Ми перед кожною виставою виходить наш художник-керівник і спілкується з глядачем. Чому вони прийшли саме сьогодні? Тому що, ну, з однієї сторони, наче війна, наче театр, культура має бути не на часі. А з іншої, ми отримуємо купу фідбеку з того, що відволіктися, побачити щось нове, змінити картинку, тому що людина не може, ну, перманентно перебувати в стані стресу, в стані напруження. Їй треба якісь способи для того, щоб цей стрес переварити, скажімо так. От, і тому театр зараз виконує дуже важливу функцію. Він підтримує моральний стан українців, які і без того переживають непрості часи, і хочуть побачити не тільки, як то кажуть, жахіття війни, а і щось світле, те, заради чого хочеться продовжувати жити. Ми до того, як у нас були такі серйозні події в країні, до того, як ми вже так гостро відчували усе, то намагалися якось витягнути з людей сльози, витягнути переживання глибокі. А зараз цього настільки багато, що, можливо, навіть треба інакше дивитися на усе, що відбувається, на усі постановки, які є. Чи вважаєте ви за потрібним змінювати театр і те, що викладається, те, що дається глядачеві? Я вважаю, що театр в першу чергу має відштовхуватись від потреб глядача, тому що, як то кажуть, радянська парадигма, що театр має когось виховувати, чогось навчати, вона пропагандистська, і я вважаю, що вона зараз абсолютно не потрібна. Так, я згоден, що ті події, які ми переживаємо зараз, вони знайдуть відображення в мистецтві, скоріш за все, після війни. Тому що, ну, я вважаю, що зараз, саме зараз, коли йде повномасштабна війна, не треба людей ще більш занурювати в ці жахіття. Треба показувати ту сторону мистецтва, яка надихає на те, щоб жити, творити, продовжувати щось створювати, втілювати в життя свої мрії. Тому наразі я вважаю, що ось це має більше бути в нашому культурному просторі. Стосовно зображення тих подій, які відбуваються зараз, ми будемо дуже багато, як сказав один з наших чиновників, що ми будемо після перемоги дуже багато плакати. І нам треба буде це все пережити. Але зараз нам треба підтримувати моральний дух, підтримувати здатність людей до праці, до саморозвитку, допомагати військовим. От, тому я вважаю, це моя особиста думка, що зараз ми маємо більше працювати на підтримання і натхнення. А які саме теми ви піднімаєте зараз? У нас наразі в репертуарі у нас 4 вистави. Зараз готується прем'єра 4-ї. Більшість з них, вони розважальні на, з однієї сторони, на глибокі теми, а з іншої, вони подаються під соусом легкості, комедії, гостроти. Одна з них – це про те, як двоє людей грали в театр, а зіграли в кохання. І інша наша робота – про сімейну пару, яка прожила 10 років ідеального шлюбу і за цією стіною, як то кажуть, ідеальності крилися дуже багато таких чортиків, які вийшли під час вистави наружу, але люди зробили вибір на користь стосунків, аніж на те, щоб розійтись.
І також в нас є вистава, це сучасна вистава в пантомімі фізичному театрі. Вона без слів, вона суто на сенсах, кожен в ній бачить своє. Це ми її назвали «Міми 12 Life Stories», тому що це справді життєві сторіс. Тобто кожен в них бачить свій сенс і свою, як то кажуть, цінність. Прощайтесь, будь ласка, фрешем. Так. Пан Олександр, а я завжди дивуюся, як люди можуть щось знаходити, коли вже так багато поставлено, коли вже так багато зроблено. Які теми, перш за все, хочеться поставити? І якісь, може, глибші почуття ви на потім залишаєте? Чи як ви взагалі постановки свої створюєте? Ми багато працюємо з командою над стратегічним плануванням, над тим, хто ми є, яка наша місія. І нещодавно ми знайшли дуже гарний сенс, що на сцені ми створюємо світ, в якому хочемо жити. І саме на це працює наш театр, на те, щоб надихнути, показати сучасність, показати красоту того, що, чого ми хочемо, щоб було в нашому житті. Щоб людей трохи змінити все. От ви казали, що такі, знаєте, повчальні історії, то вже відійшло в минуле і ніколи ви до цього не повернетесь. Ні, я не кажу, що ми хочемо комусь чогось повчати. А в першу чергу ми, як люди мистецтва, ми цим займаємось, тому що ми не можемо цим не займатися. І ми цим займаємось, тому що кожен з нас вкладає в цю роботу свої сенси, свої, як то кажуть, свої переживання. Ми через це виражаємось. І тому ми хочемо надихати людей. Тому що хтось може подивитися нашу виставу і надихнутися на відкриття своєї справи, надихнутися на те, щоб дійсно нарешті поговорити зі своєю близькою людиною. Ми не кажемо, що ти маєш. Але ми показуємо ситуації. Що буде, якщо ти цього не зробиш? А людина, люди самі роблять висновки. Ми не, як то кажуть, не робимо висновки за людей. 100%. Ви стали директором зовсім недавно і такий тягар взяли на свої плечі. Розкажіть, як це сталося? Чому ви вирішили все ж займатися саме такою діяльністю? Наразі у нас хоч і невеличка команда, але ми багато взяли з світу інформаційних технологій, саме методів роботи. В нас є щоденні наради, на яких ми плануємо діяльність нашого театру. І в нас, по факту, кожен актор, він паралельно робить ще якусь роботу. Наприклад, я виконую функції директора, займаюся юридичними справами, фінансовими. Пан Олександр, він у нас і режисер, і, як то кажуть, художній керівник, він більше таким художнім баченням займається. У нас є актриса, яка займається проєктною роботою, є людина, яка займається виготовленням костюмів, декорацій. Тобто ми суміщаємо в акторах ті функції, які в стандартних театрах, в більшості, виконують окремі люди. Це нам дозволяє використовувати на максимум потенціал всієї команди. Я так і думала, що ви таки будете вижимати з людей все, що тільки можна. Але знаєте, Олександр, людина творча, вона все ж хоче більше віддаватися мистецтву, а займатися ще і сторонніми справами. Це важко для акторів, і особливо, якщо вони митці, якщо вони хочуть жити ідеєю, працювати для глядача. В цьому плані погоджуюсь, проте є інша сторона. Коли ти, як то кажуть, дуже близько занурений не тільки в процес, що от моя робота – вивчити свою роль і зіграти її, а коли ти дотичний до того, які будуть костюми, які будуть декорації, ти можеш, а я цей процес бачу ось так, я хочу ось такий сенс сюди вкласти. І тоді більш, як то кажуть, глибока комунікація відбувається з командою, і результат виходить набагато більш задовольняючий всю команду. Може, це брак кадрів? Я б не сказав, що брак кадрів, тому що багато людей, які там, за всю мою там кар'єру, я стикався з багатьма людьми творчими, і мало хто готовий брати на себе відповідальність. Я б сказав, що перевага нашої команди – це відповідальність саме в тому, щоб помимо своїх функцій брати на себе більше, брати на себе відповідальність за весь процес, не тільки за свою частину.
Тому я вважаю, що такий процес він більш сучасний, тому що є багато прикладів закордонних театрів, де актори, якщо вони в той момент, коли вони не грають на сцені, вони виконують інші функції. Вони виконують функції гримерів, вони виконують функції костюмерів, навіть хоста, зустріти гостей, провести їх на місце. З однієї сторони, так. Що актор, він наче там має займатися виключно своєю професією. І в нас так і є. Якщо ти граєш нас сьогодні як актор, інші функції за тебе виконують інші люди. Ну хоча б сьогодні вже можна бути актором. Сьогодні можна бути актором. Хоча б так. Але насправді то можливо таке змішання усіх твоїх функцій. Воно, мені здається, що з одного боку це можливо і добре, а з іншого боку все ж перенавантаження актора, воно може зіграти не дуже добру роль, коли він на сцені може думати про щось інше. Там, не знаю, костюм в когось порвався, так? А йому треба тут вийти зараз і зіграти роль. Чи щось іще інше. Я ж про це і кажу, що коли воно у нас є правило нашого театру, можна сказати, ну не те, що правило, а принципи, по яких ми працюємо. Що ти, якщо ти хочеш бути з нами, бути в нашій спільноті, ну, віддавайся цьому повністю. Ну, на цілий день зайняті, так? І на вихідних. Ну, в нас здебільшого, враховуючи, що це поки що не постійна робота. У нас наші актори вони працюють частково як ФОПи. От тому ми стараємося надати людям роботу, щоб люди були дотичні до нашого театру, а не просто от тобі графік, ось сьогодні ти маєш прийти, сьогодні маєш відіграти. Угу. І так краще, так? Ну, люди, на мою думку, так. І грають краще, вони і професійніші актори? Я не можу сказати про якість гри, тому що я не режисер, але я точно можу сказати про себе, що коли ти можеш висловити свої побажання там, по ролі, по костюмах, по декораціях, і коли це все відбувається, ну, відбувається гарна комунікація, то тебе більше шансів бути почутим режисером, аніж коли ти приходиш, тобі видають чітке, так сказати, творче завдання, по якому ти маєш відіграти, і це лише твоя функція. Все ж зараз люди хочуть комунікувати і не бути залежним від чиєїсь думки. Особливо це стосується митців, творчих людей. Вони завжди амбітні, кожен з них особливість і кожен з них зірка. А вам треба їх зібрати докупи, ще й розповісти їм, що у кожного є своя задача. І кожен повинен виконати її професійно. В цьому плані більше з акторами комунікує наш художній керівник Олександр. І я вважаю, що йому вдається. Йому вдається надихати людей на те, щоб це було не тільки роботою, а й творчістю. А вам? Як вам вдається збирати людей докупи? Все ж робота директора, вона теж... Моя робота, ну, дуже проста з однієї сторони. Моя робота – знайти гроші і заплатити акторам. Все. А, ось як, зрозуміло. Тобто ви розділили обов'язки між собою, так? А потім, а те, що вже відбувається на сцені, то… Це відповідальність нашого… Але ви ж і актор також. Ви ще граєте ролі. Які ролі ви грали, що вам найбільше подобається? Ну, якщо брати саме наш театр, на даний момент… Наша робота «Столик на трьох», в якій я граю, я можу так сказати, от це, мабуть, на даний момент найкраща моя роль. Тому що я багато грав в різних проєктах, але те, наскільки ми глибоко занурились в цей матеріал, наскільки ми знайшли гарні сенси, тому що ми співпрацюємо з автором п'єси, висилали йому відео, йому теж дуже сподобалось. І саме в цій роботі ми розкрили максимум те, що хотіли сказати, що голод сімейних почуттів, він має бути задоволений. Чи допомагає вам театр змінюватися і почувати себе іншою людиною, почувати себе з сенсами і значимим бути в житті? Я зазвичай кажу, що театр дозволяє за одне життя прожити тисячі. І тому, звісно, після кожної ролі ти виходиш трішки інший, ти змінюєшся, ти дивишся на проблеми з різних сторін. І якщо я, наприклад, я на цю проблему, як я, Олександр, цю проблему вирішив в своєму житті,
я бачу спосіб, як її можна вирішити з іншої. І це, ну, розширює мої, як то кажуть, можливості в тому, щоб бути більш успішним в цьому житті. Ви вже за допомогою театру повирішували свої проблеми? Багато, багато. Я скажу так. Особливо це вплинуло на стосунки з батьками, стосунки з близькими людьми, з друзями. Ти бачиш набагато більше ситуацій, і в тебе є більше досвіду, щоб знайти корінь проблеми і її вирішити. Зрозуміло все. Тут виходить, що театр, бачите, виконує вже багато функцій і змінюється, переростає, стає сучасним. І ми зараз бачимо, що у нашому місті існує і не один, декілька, багато різних театрів. І вони всі відповідають тим потребам, які потрібні кожному глядачеві. Хтось приходить в альтернативний театр, комусь класика подобається, комусь якісь особливі потрібно бачити п'єси. І люди споглядають і чомусь вчаться. І це добре, що розвивається місто, розвивається культура. І театр, оскільки вже говорили про нього, а він все одно живе, він вічний, можна сказати так. Він живе і він вічний. Що стосовно нашого театру, ми для себе обрали таку нішу, як сучасний театр. Основні принципи, на яких він будується, це англійську вони звучать як Fashion Future Technology. Ми використовуємо сучасні технології в нашому театрі. Ми робимо вистави максимально, щоб вони виглядали дорого і гарно, щоб ходити в театр. Це не тільки корисно, це ще й красиво. І, як я вже казав, про майбутнє ми намагаємося на сцені створити той світ, який ми хочемо бачити в нашому житті. Я вам дуже дякую. Олександр Мефісто сьогодні був в нашій студії, директор театру «Глумарт». І актор. І дякуємо, що прийшли, що ви в своїй акторській діяльності також розширили вже горизонти і маєте можливість також і бути директором. Так. Дякую вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.